Ріже тканину на маскувальну сітку вчителька англійської мови Галина Лісничук. Я вирішила долучитися, прийти допомогти. І я вже прийшла, тут вже були люди, тканина вже була, тобто волонтери вже принесли. Я прийшла тільки зі своїми ножицями. Ну і ось зараз я тут і відчуваю таке піднесення в душі, тому що я роблю добру справу для наших хлопців. Я можу долучитися, можу допомогти. І, в принципі, я вважаю, що кожен може перейти, це не так вже й важко. Приміщення для волонтерів надала директорка Тернопільської загальноосвітньої школи номер 2 Інна Іванюк. Жінка розповідає, що її двоє синів були учасниками російсько-української війни. Зараз служить в Тернопільській окремій артилерійській бригаді її чоловік. Коли Дмитро запропонував, що буде на базі нашого закладу, я сказала обов'язково, що треба, ми будемо всім сприяти. Спочатку було задумано, що це буде по вихідних, щоб не заважати навчальному процесу, але коли діти почули, що це таке, почали запитувати, чи вони будуть долучатися, я сказала, що ви знаєте, раз ви так хочете, ми залишимо і в такі дні на перервах, під час перерв великих, після уроків ви зможете долучатися. І плести воїнам сітку. Плете сітку учасник російсько-української війни, доброволець Дмитро Гайдуцький. Чоловік розповів, що маскувальні сітки відправить у підрозділ, в якому служив. Чим більша сітка, тим важче її, звичайно, туди передавати, але будемо вже відшовхуватись від потреб бійців, тому що в залежності від назначення. Ця сітка буде відправлятися в окрему тактичну групу Волині в українську дворічу армію. До моїх побратимів це підрозділ, в якому я мав честь воювати. А другу сітку ми вже, напевно, будемо переправляти іншим підрозділам і вже тоді будемо питатися, для чого потрібно. Чи там для накривання техніки, чи для маскування кулеметних гнізд. Просимо людей небайдужих, щоб нам приносили, тому що ці от лоскутки, що треба різати, то треба просто якісь беушні халати, беушні простині. Знаходимо такі от речі і звозимо. У цьому закладі волонтери добровольчого загону збиратимуться щосуботи. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.